Атлетико фізкульт. Привіт. Чекай, 2-5-5. Пане Іван, моє вітання. Дякую.
потрібне, а по метру подивка форма буде зимово навішена, між була тяжка, він не має сили не йти. І тут троє є отець, вийшло двоє, чи один, що би він був. Тебе як дупи,
Давай там! Значить, не можна, ні? Так, все ровно. Він там притягував в ресторані, заробляв дуже. Купи стопка? Ти таке даєш? Ні, кубінка. Ти що? Ну куди кричиш? Куди я тобі туди кричу? Давай, давай, їж! Підіймай м'яч, блін. А, от зелені. Можна? Ставимо, ставимо. Ось, це так, ось! Витікай! Що? Аккуратно! Можна? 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 Пусть вище! На! Не можна? Можна, другий! Можна, перший. Другий! Тримайте. Давай,
Дома будешь забавлять?
Назад, назад! Назад, Дюра, останні хвилини, доіграйте! Знаєш, село! Ваші слова не хвилини. Встречай, хлопа! Треба було трохи. Треба було зранку позвонити. Якраз забрали. Одне і друге не буває, вон там тоді футболісти такі побігли. Ні? Ви хочете і футбол, і здоров'я? Так не буває. Не совмістимо. Вам трудно? Не совмістимо. А вот не буває. Не совмістимо. Сідай, сідай, не бляшай. Так наш тобі збок. Ти через центральний вхід на ліво. Вот.
Забитий!
Давай, назад!
Олег, давай на нашу, Олег. Ребята, давай на нашу. Сики вышел. Давай. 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 Сейчас, все, все, все! Сейчас, прыгай! Дядя, иди сюда, душа, я там буду. Здесь бума, вот. Стань, давай, Сань, сюда, Сань. Саня, выше, Сань. О, иди нормально, о! Чему? Курни! Выше, блядь, выше. Нет, вообще, я участвую, Слава? Наш. Ты хочешь? Стой! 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 Стой
Не. Ти зможеш бути.